Настав час підвести підсумки сьогоднішнього дня. Ви дивитесь новини. В студії працює Анна Товт. Вітаю! Засідання виконкому. Результати рішення. Дерибан коштів – мільйони на маршрутки. Відзвітували – робота комунальників, розвиток гірських сіл, як вижити. Меморіальна дошка українському Гамлету – геній таланту. Розвиток туризму – перспективи регіону. Зустріч у нормандському форматі голів МЗС може відбутися 29 листопада. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Однак ця дата ще обговорюється. Нагадаємо, президент України Петро Порошенко та канцлер Німеччини Ангела Меркель домовились під час телефонної розмови про зустріч голів МЗС країн Нормандської четвірки у кінці листопада. Також міністр закордонних справ України Павло Клімкін повідомив, що на сьогодні немає прогресу в узгодженні дорожньої карти щодо Донбасу з російською стороною. Цитую. «Поки що російська сторона відбивається від суттєвих кроків з безпеки, які мають бути здійснені саме зараз. Ці кроки полягають в тому, щоб ОБСЄ дійсно ефективно контролювала ділянку українсько-російського кордону, щоб ОБСЄ контролювала всю територію Донбасу», сказав міністр. Тим часом на сході країни знову поранення отримали українські військові. На щастя, загиблих немає. За минулу добу бойовики вели обстріл по українських позиціях на всіх напрямках. Всього за добу зафіксовано 25 обстрілів. Спочатку цього року контракт із Збройними силами України уклали близько 64 тисячі військовослужбовців. Про це повідомив заступник міністра оборони України генерал-майор Олег Шевчук. За його словами, питому вагу військовослужбовців за контрактом у Збройних силах України планується поступово збільшити до 80% від чисельності рядового, сержантського і старшинського складу. Кабінет міністрів скасував понад 360 постанов та нормативних актів, які обмежують діяльність бізнесу в Україні. Відповідне рішення було прийнято на засіданні уряду 23 листопада. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман, відкриваючи засідання, зазначив, що Кабмін буде знімати всі бар'єри, щоб бізнес розвивався. Ми запровадили з вами тісний діалог з бізнесом і регулярні зустрічі. Я зустрічаюся з бізнесом для того, щоб зрозуміти, в яких умовах сьогодні реально живе підприємництво, оскільки для нас з вами надзвичайно важливо, щоб в Україні створювалися робочі місця, люди отримали нормальну заробітну плату. Наряду з тим, що ми запровадимо з вами з 1 січня в країні мінімальну заробітну плату на рівні не менше 3200 гривень, треба відповідно створювати умови, при яких ніхто не буде перешкоджати штучно бізнесу розвиватися. Ми маємо 1,8% зростання ВВП, а хочемо мати 5-7% зростання. А це тільки можливо тоді, коли буде дерегуляція достатньо серйозна, інвестиції в реальний сектор економіки. І для цього нам потрібно створювати такі умови. До кінця року Закарпаття отримає понад 60 мільйонів гривень освітньої субвенції. 16 листопада Кабінет міністрів України прийняв розпорядження, згідно якого Закарпаття отримає до кінця року додатковий обсяг освітньої субвенції у сумі 63 мільйони 265 тисяч гривень. Перший транш субвенції надійде вже найближчими днями. Кошти спрямують на придбання шкільних автобусів, на оснащення загальноосвітніх навчальних закладів всіма сучасними засобами навчання, енергозберігаючими технологіями та іншим необхідним шкільним обладнанням. У Рахові капітально ремонтують систему тепломережі. Наразі тут тривають роботи із заміни труб. Через те, що термін експлуатації старої системи вже давно закінчився, втрати тепла були колосальні. Роботи проводять завдяки виділеній державній субвенції у розмірі понад 3 мільйони гривень. Модернізація місцева тепломережа потребувала вже давно. Кілька років тому в місті запрацювало підприємство, яке взяло на себе зобов'язання відновити застарілу систему. Однак, щоб виконати усі необхідні роботи, потрібні були додаткові фінансові ресурси. Нашим підприємством за 3 роки зроблено досить великий об'єм робіт. Згідно інвестиційної програми було закладено біля 3 мільйонів.
інвестицій, які ми вже за 3 роки освоїли. Це на заміну тепломереж. Конкретно по цьому об'єкту у цьому році субвенцією з державного бюджету було теж виділено 3,5 мільйона. Завдяки державній субвенції роботи і заміни застарілих труб сподіваються завершити у найкоротші строки – вже до середини грудня. Зараз ми робимо таким варіантом, щоб люди отримували тепло. Єдине, що будуть незручності, буквально 2-3 дні, коли безпосередньо цю нову ветку треба буде під'єднати до існуючої тепломережі. Ми отримали субвенцію з державного бюджету у розмірі 3 400 000 гривень завдяки ініціативі народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Капітально ремонтуємо нашу тепломережу. Тепломережа вже декілька десятків років в такому стані, в якому вона була. Тобто вона капітально не ремонтувалася, великі втрати. Сьогодні ми отримали цю субвенцію, виділили відповідно кошти з міського бюджету на співфінансування в еквіваленті 10%. Капітальний ремонт діючої тепломережі дозволить нам якісно і в повному обсязі забезпечити теплом і жителів міста Рахова, і структури, які розміщені на території міста Рахова. Мова йде і садочки, і школи, мова йде і адміністративні будівлі. Одночасно оновлення системи тепломережі проводять і в ДНЗ номер 1. Кошти на це виділили з міського бюджету. Система тепломережі потребувала заміни, тому що не відповідала температурі, якій повинно бути. Велика втрата була тепла. Деколи включали і каміни, і в зимі гріли батареї, то двойному треба платити. Комунальну службу треба було платити за тепло, а електромережу треба було платити за те, що нагрівали обігрівачами, щоб дітям були нормальні умови в садочку. Щойно роботи завершать, до відновленої центральної тепломережі міста під'єднають і труби, якими тепло будуть постачати до садочка. 22 листопада відбулося засідання постійної комісії облради з питань охорони здоров'я, яке провів заступник голови комісії Василь Скрип. Комісія розглянула профільні питання, виконуючи обов'язки директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяна Міцьо розповіла про обласну програму боротьби з онкологічними захворюваннями на період до 2022 року. Про програму протидії захворювання на туберкульоз в області на 2017-2022 роки, про регіональну програму протиепідемічних заходів та боротьби з інфекційними хворобами в області на 2017-2021 роки. Як наголосила Тетяна Васильівна, усі 3 програми соціально значимі, від них залежить здоров'я і життя наших краян. Адже йдеться про закупівлю вакцин, діагностику та лікування хворих, поліпшення матеріально-технічного забезпечення, спеціалізованих закладів тощо. Члени комісії одноголосно підтримали усі 3 програми. Виділення понад 500 000 на розробку рекламно-інформаційної продукції, розвиток туризму, будівництво нових спортивних майданчиків, нове обладнання для первинно-медичної допомоги. Про це говорили на черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому. Його результати дивіться у сюжеті. За рахунок бюджетних коштів міська рада планує витратити понад 500 000 гривень на туристичну привабливість міста. Гроші підуть на розробку рекламно-інформаційної друкованої продукції про місто. Робити все планують за грантові кошти. Заплановано видання фотоальбому про місто Ужгород, заплановано випуск карти міста для безкоштовного розповсюдження, розробка та виготовлення мобільного інформаційного стенду про туристичний потенціал міста. За грантові кошти історичний центр міста отримає інформаційні таблички, тобто будемо мати ознакування двомовне, українсько-англійське. На виконкомі також погоджують зростання ритуальних послуг на 30%. Ухвалюють і пропозицію будівництва дитячих майданчиків. Упродовж наступних 5 років міська влада планує використати 30 мільйонів міських грошей на їх зведення. Разом з тим вже існуючим необхідна паспортизація. На 17-й рік це 4 мільйони, 18-й – 5, 19-й – 6, 20-й – 7, 21-й – 8. Ну, відповідно до можливостей бюджету. Я би вас дуже попросив, щоб ми дали указання, службі і допомогли в цьому паспорту молоді, щоб паспортизувати старі майданчики, паспортизувати, зробити негайно на них паспорта.
потому что иначе мы даже не можем обратиться в правоохранительные органы. И если сегодня эта площадка будет забыта, баскетбольная, единственная на весь новый микрорайон, то завтра начнут срезать все остальные площадки. На порядку денному розглядають і резервний фонд міста. На сьогодні у ньому ще залишається понад 600 тисяч гривень. Притім, що цьогоріч із цього резерву використано понад півмільйона. У департаменту міського господарства на капітальний ремонт очищений стічний ход і водозахисну дамбу. Фінансовано. Використано, тобто 558 тисяч. На сьогоднішній день залишається залишок 673 тисяч резервного фонду. Окрім цього, наступного року біля 300 тисяч із бюджету міста направлять на закупівлю медичного обладнання у Центр первинної медичної допомоги. Але, зі слів міського голови, ця сума не остаточна. Програма закупівлі медичного обладнання на наступний рік в Центрі надання первинної медико-санітарної допомоги. Орієнтовно 300 тисяч гривень планується, але це не є кінцева сума, це по мірі потреб. Ми залучаємо кошти для того, що по мірі потреб медичних закладів, які до нас звертаються щодо закупівлі цих чи інших медичного устаткування. На виконкомі погоджують і заходи безпеки на зимовий період біля водойм та встановлення пам'ятника жертвам Голодомору у центрі міста вже цієї суботи. Виділення понад 20 мільйонів гривень бюджетних коштів на маршрутні перевезення. Таке питання пропонується на розгляд депутатів вже на наступній сесії Ужгородської міської ради. Сума чимала. Чи й справді на міські маршрутки потрібно так багато грошей? Зацікавилися активісти. Школярі, пенсіонери, учасники бойових дій та кілька інших категорій – це ті, хто зможе безкоштовно їздити міським автобусом. За це влада міста розраховується із перевізником безпосередньо. Втім, активісти переконують, що 23 мільйони як компенсація за пільговиків – сума захмарна. Активіст Олександр Пересоляк каже, дані про кількість пільговиків недостовірні. Нема і контролю за відшкодуванням компенсації. Тому використання такої суми на відшкодування пільговиків – питання сумнівне. Затвердження самої програми компенсації, з дивних причин кількість пільговиків зросла у два рази. Друге, встановили відсутність дієвого контролю за відшкодуванням компенсації. Третє, частина перевізників навіть не надали ДФІ інформацію щодо реальної кількості пільговиків. Достатня відшкодування кількість – це 11 мільйонів гривень в цьому звіті. Разом з тим, додає, що цифри з управління статистики і перевізників різняться. Більше того, останні не виконують умови тендеру. Як наголошує активіст, електронної фіксації кількості пасажирів, як було обіцяно одним із перевізників, нема. А окремі і взагалі не здійснювали підприємницьку діяльність. Хоча кошти за пільгове перевезення пасажирів отримували. Я подавав запит з приводу виконання перевізниками графіків рухів, тобто як же, чи вони виконують заплановану кількість рейсів. І цю інформацію також не було надано. Якщо перевізники не виконують встановлену кількість рейсів, вони не перевозять відповідну кількість пільговиків. Але за що ж вони тоді отримують компенсацію? За повітря? Натомість активісти пропонують закупити новий транспорт, аніж компенсувати кошти водіям за пільгових пасажирів. За їхніми підрахунками, на 23 мільйони можна купити 12 автобусів, які щодня зможуть безоплатно здійснювати рейси, враховуючи і зарплатні водіям. 6,5 мільйони – це 4 нових автобуса від 25 до 40 місць. І витратна частина на цілий рік 6,5 мільйонів, в тому числі нові автобуси, витрати, зарплата водіям і так далі. У міській раді інформацію про заплановану суму підтверджують, хоча кажуть, сума поки що не остаточна. До слова, минулого року ця сума становила біля 13 мільйонів. План на 2016 рік був 13,5 мільйонів. Фактично фінансового ресурсу передбачено на сьогодні 8 мільйонів. У наступний рік, згідно даних моніторингу 2016 року і фактичних даних перевізників, порядка 23 мільйонів. На сьогоднішній момент це тимчасова програма, мета якої є забезпечення компенсації перевізникам за пільговий проїзд, оскільки інше на законодавчому рівні, в принципі, не визначено. Міський голова на закиди активістів має власну позицію. Каже, нехай звертаються до силових структур. Додає, держава ці кошти не компенсує, а зважаючи на кількість пільговиків, ця сума цілком логічна. Тим паче, що це тільки 40% від реальної потреби. Місто частково компенсовує перевезення пільгових категорій громадян десь на рівні 40% від потреби, яка задокументована, яка комісійно прийнята для того, щоб ці підприємства, які здійснюють ці перевезення, не зупинилися, ми їм надаємо компенсацію. Тому, знову ж таки, мене звинувачують в тому, що ми допомагаємо
підприємствам, які перевозять безкоштовно наших мешканців, я вже некоректно. Якщо якісь є звинувачення, звертатися в прокуратуру, в Службу безпеки або прийти до нас, в міліцію. Це питання докладніше будуть розглядати депутати на засіданні міської ради 29 листопада. Ввечері 22 листопада в селі Видрич Карахівського району під час затримання п'яного озброєного злочинця отримав кульове поранення в руку з автомата оперуповноважений кримінальної поліції. Правоохоронці отримали повідомлення про те, що в селі Видрич Карахівського району чоловік ходить з вогнепальною зброєю. Під час перевірки чоловік вихопив з-під ковдри автомат Калашникова і почав стріляти в поліцейських. Спершу на місці пригоди не було нікого знайдено, але пізніше працівники поліції встановили особу, яка підозрювалася у скоєнні даного злочину. 23-річний лейтенант перебуває в реанімації, злочинця затримано, розпочато слідство. Ним виявився 53-річний житель цього села, відомий на прізвисько Монах. Ця людина вже має судимість за незаконне зберігання зброї. У лютому цього року він затримувався працівниками поліції із бойовим автоматом типу УЗІ з глушником. Тоді було порушено кримінальне провадження, але він залишився на волі, одержавши 3 роки умовно за вироком суду. І от тепер він знову вчинив злочин із застосуванням зброї. За даним фактом, поліція розпочала кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України. Правоохоронця прооперували, в нього роздроблена кулями кість лівої руки. Він перебував в реанімації Рахівської лікарні, де йому надано допомогу, а подальше лікування він буде проходити в обласній лікарні в Ужгороді. Завдання – зберегти руку, пальці, зокрема, роздроблені кулями. Під час руху спалахнув автобус «Рахів-Ліберець». Подія сталася сьогодні за 40 кілометрів від чеського кордону. Про причини загорання автобусу наразі нічого не відомо. Автобус згорів повністю. На щастя, пасажири встигли вийти з автобусу до того, як він загорівся. Ніхто з людей не постраждав. Окреме пенсійне забезпечення в Україні буде лише у військових. Механізм пенсійного забезпечення в Україні буде єдиним для всіх, окрім військовослужбовців. Про це міністр соціальної політики України Андрій Рева повідомив на зустрічі з представниками громадських організацій, ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС та постраждалих від її наслідків. Під час зустрічі лідери громадських організацій говорили про можливість підвищення пенсій, про можливість внесення змін до порядку забезпечення санаторно-курортним лікуванням осіб, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, забезпеченням житлом та інше. Міністр соціальної політики дав відповіді на запитання громадських активістів. Чорнобильців розповів про ініціативи уряду щодо підвищення мінімальних зарплат і осучаснення пенсій та зазначив, що чорнобильцям для вирішення своїх проблем не потрібно дробитися, розділятися по різних громадських організаціях, а навпаки – більше користі було б, якби вони перестали ділитися на своїх і чужих та об'єдналися. В Україні загалом за 10 місяців 2016 року зростання промисловості уповільнилося до 1,9%. Держстат уточнює, що в жовтні проти вересня поточного року промислове виробництво збільшилося на 5,7%, проте з урахуванням сезонного чинника скоротилося на 0,4%. Відомство також нагадує, що в січні-жовтні 2015-го спад проти січня-жовтня 2014-го становив 14,9%, а в цілому за минулий рік промвиробництво в Україні скоротилося на 13,4%. Комунальні підприємства Мукачева звітували про свою роботу. Найбільше питань присутні задавали директор Мукачевського водоканалу та муніципальної поліції. Тож, про що говорили комунальники, дивіться у сюжеті. Одним з перших звітував керівник муніципальної поліції. Директор комунального підприємства розповів про виконану роботу за останні 9 місяців. Окрім реагування на скарги мешканців міста, працівники проводили профілактику порушень правил благоустрою. За даний період працівниками-інспекторами муніципальної поліції було складено 572 приписи, з яких на усунення даних порушень, з яких
було в даний період, ну, відведений період, усунено 523 правопорушення. На останні 49 правопорушень були складені протоколи, які були направлені на розгляд адміністративної комісії. За словами керівника підприємства, виявлено незаконно встановлені літні тераси. Їх власники уклали договори сервітутного землекористування на загальну суму 235 тисяч гривень. 815 протоколів розглянуто адміністративною комісією Мукачівського міськвиконкому. До адміністративної відповідальності притягнуто 790 правопорушників та накладено штрафних санкцій на загальну суму в розмірі понад 310 тисяч гривень, з яких на даний час до міського бюджету перераховано 171 тисячу. Втім, у присутніх були і нарікання на роботу муніципальників. Що хочу задати дуже питання, штрафує бабушок, які займаються торгівлею. До мене звернулися особисто ці бабушки. Я чому хочу сказати, що мене лічно турбує більше соціальний аспект цієї проблематики. Справа в тому, що бабушка, яка жиє на мінімальну заробітну плату, яка вийшла там на Вологодівський базар чи зелені, вона здійснює реалізацію цих яблучок і фасолів тільки для того, щоб зробити 20 гривень. Це з точки зору юридичної неправильно, і з точки зору соціальної і моральної це також неправильно. Значить, я надав юридичну допомогу, ми звернулися з позовом Мукачівського міського суду, я хочу вам відповісти, що справу ми виграли і скасували постанову. Втім, це рішення вже оскаржено в апеляційному суді. Давайте розпрацюємо десь злочинний ринок, який буде працювати. Безкоштовно. Затверджену територію якусь знайти, дозволити, нехай це буде. Але не в центрі міста. Звітував і керівник комунального підприємства «Соціальна аптека». За його словами, підприємство займається пільговим відпуском медикаментів. Певні категорії громадян також можуть отримати ліки безкоштовно, зокрема, ветерани війни, онкологічні хворі, хворі на цукровий діабет та інші категорії. За звітний період введена в дію соціальна програма з надання населенню медичних послуг, а саме пільговий відпуск медикаментів, розвід на торгівлю медичними засобами, участь у програмі «Картка», «Мукачівця» та інші. Чи не найбільше обговорень викликав звіт директора Мукачівського водоканалу? Наталя Келеман розповіла про те, що було зроблено задля покращення якості надання послуг містянам. Втім, проблем у підприємства вистачає. Зокрема, мова йшла про встановлення лічильників або їх заміну. Також наголосили на комерційних втратах води. Іншими словами, в місті багато абонентів, які користуються водою, при цьому за неї не платять. Яка робота проводиться водоканалу? Чи проводиться певні рейди? Роблену роботу звітував керівник МКП «Центр контролю за тваринами» Ярміла Кость. Зокрема, підприємство було створено для стерилізації, утримання та реєстрації тварин. Не настільки роблять проблему тварини безпритульні, як власники. Тобто є у нас статистичні дані, що станом від 11.11.2016 року кількість покусів в місті Мукачеві відомими тваринами, собаками було 45 видів, а невідомими тільки 6. Це означає, що не настільки роблять проблему безпритульні собаки, як власники. Звітували також керівники комунальних підприємств Мукачівське кар'єрне управління, РБУ, Чисте місто, Міжнародний аеропорт Мукачево, Мукачівська міська друкарня, Мукачево-проект, комунальне підприємство «Парк» та туристичний інформаційний центр. Під час обстеження території лісового господарства оперативники управління захисту економіки в Закарпатській області виявили незаконно зрубані дерева. За попередніми даними, сума збитків становить майже 1 200 000 гривень, повідомили у відділі комунікації поліції. За фактом зловживання владою або службовим становищем посадовцями лісгоспу відкрито кримінальне провадження. Винним за незаконну рубку дерев загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років з позбавленням
права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років зі штрафом до 17 тисяч гривень. Виявлення порушення щодо вирубки лісу прокоментували і самі лісівники. У офіційній відповіді йдеться, що лісовий фонд, в якому було виявлено незаконні рубки, відносився до філії лісогосподарського агропромислового господарства. Наразі проводиться лісовпорядкування прийнятих земель лісового фонду, при якому чітко будуть визначені межі господарства. За результатами перевірки, документи про перевірку не підписано посадовими особами підприємства, оскільки матеріали перевірок направлені до правоохоронних органів для подальшого реагування, повідомила прес-служба Закарпатського обласного управління лісомисливського господарства. Гірські села повинні розвиватись, втім, в плані реформ вони потребують особливого підходу. Так вважають представники органів місцевого самоврядування віддалених сіл гірських районів. Щодо об'єднань у них своє бачення, тож як вижити та на що розраховувати закарпатським селам, дивіться у сюжеті. Тишівська сільська рада об'єднує два села – Тишів та Котельницю. Проблеми тут такі ж самі, як і в більшості гірських населених пунктів. Не вистачає коштів на освіту та медицину, ремонту потребують автошляхи обласного значення. Та своїми силами намагаються принаймні робити те, що можуть, і те, на що вистачає коштів. На території є автозаправка, тож певні кошти до бюджету надходять. Кошти, у першу чергу, які до нас надходять у бюджет, ми спрямовуємо на інфраструктуру, на дороги, що цього року було проведено капітальний ремонт дороги у вулиці Бистрий, села Котельниця, і протягнуто асфальтову дорогу довжиною кілометр 145 метрів. Проведено повністю освітлення всіх населених пунктів наших. Проведено ремонти поточні у дитсадках села Котельниця, село Тишів. Однак проблем, які потрібно вирішувати, вистачає. У школі вже давно час міняти котельню. Старі чугунні труби також потребують заміни. Дороги, які знаходяться на балансі облавтодору, з кожним роком лише псуються, а про відновлення мова не йде. На всі письмові звернення в область відповідь одна – нема коштів. У те, що щось вирішить реформа децентралізації, місцеві не дуже вірять. Радше навпаки, кажуть, гірські села можуть зникнути взагалі. Так, як планують робити опорні школи, то ці автобуси не будуть спроможні довозити людей, діточок далеко від своїх населених пунктів. Так мама за руку може привезти дитину в школу півкілометра чи кілометр. А чи буде відпускати дитину у холодний автобус, коли замело, і десь туди у школу за 15-20 кілометрів? Якщо буде це децентралізація, будуть об'єднуватися, я думаю, вони потім візьмуться і за школи, і за дитсадки, і так далі. Тому, думаю, це буде дуже проблематично добиратись діткам в садок. Наприклад, навіть якщо буде їздити автобус, буде возити, треба буде добиратись якось. Я думаю, це буде досить проблематично для дітей. На думку тутешніх, в плані реформ гірські села потребують особливого підходу. Говорили про це нещодавно і на зборах голів районних рад. Приймали рішення таке, щоб нашим гірським селам поки що не спішити з цими об'єднаннями, поки не виробити якийсь один стратегічний план, такий, щоб як краще вийти з даної ситуації. Всі гірські райони в Європі навіть, вони дотаційні. Вони не можуть виживати, тому що важкі кліматичні умови. У нас півроку майже тягнеться опалювальний сезон. У нас нема інфраструктури, доріг нема. Нема в нас за тих часів не побудовано великих підприємств. Людям немає де працювати. Тому всі виїжджають масово, молодь виїжджає на заробітки за кордон. Перш за все, реформи повинні стосуватись збереження гірських сіл, вважають представники громад. Тут можна розвивати зелений туризм, а для цього варто покращувати інфраструктуру. Зараз тут чекають на те, що в Києві вироблять певну стратегію фінансування усіх галузей гірських територій. Лише тоді їх гірський статус буде працювати на користь і дозволить віддаленим селам дійсно розвиватись. На честь столітнього ювілею від дня народження відомого українського режисера і актора першого Гамлета української сцени Ярослава Геляса в Закарпатському обласному театрі «Ляльок-бавка» встановили меморіальну дошку.
Пам'ятний подарунок від своєї сім'ї отримав відомий український режисер і актор Ярослав Геляс. На будівлі Закарпатського обласного театру «Ляльок-Бавка» першому гамлету української сцени відкрили меморіальну дошку. Вас вітає Ярослав Томович Геляс. На будівлі театру вже є доска Миколи Садовському, він як був як засновником професійного театру на Закарпатті. Також сьогодні до 100-річчя Ярослава Томовича Геляса, народного артиста України, актора, режисера. Відкривається ще одна меморіальна доска. Місце розміщення меморіальної дошки вибрали не випадково. Як розповів син актора, саме тут батько пропрацював свої останні професійні роки, де дав нове життя Закарпатському театру, який на той час переживав не найкращі часи. Він працював і в Харкові, і в Одесі, і в Києві, і в Тернополі. Але коли він категорично відмовлявся бути комуністом, тут йому запропонували прихисток в Ужгороді. Він сказав, я буду відроджувати театральне мистецтво саме в цьому місті. Сама композиція меморіальної дошки була виконана із міді. Як розповідає її автор, час, потрачений на спорудження дошки, тривав не надто довго. Саме важке та довготривале в цій справі – це задум, якою повинна бути композиція. Вона ж з овацій присутніх гостей вийшла вдалою. Якщо брати так, то час більше затрачувався не те, що на фізичну роботу, а якраз як от її придумати, чи вона буде сидіти, чи вона буде так цікаво виглядати, чи не буде. По реакції людей, які тут стоять, я вижу, що воно має... має право на життя. Після відкриття меморіальної дошки на гостей чекав також ювілейний вечір, який відбувся на сцені театру «Ляльок-Бавка». Тут були представлені кращі театральні сцени, автором або ж виконавцем яких був Ярослав Геляс. Кабмін затвердив перенесення робочих днів у 2017 році. На новорічні свята українці відпочиватимуть 6 днів. Вихідними днями на Новий рік будуть 31 грудня, 1 та 2 січня. На Різдво відпочиватимуть із 7 по 9 січня, повідомляє прес-служба Міністерства соціальної політики. Мукачівські школярі відпочиватимуть на канікулах майже весь січень. Свято останнього дзвоника пропонується провести 3 червня 2017 року. Про це повідомила начальник управління освіти Мукачівського міськвиконкому Катерина Кришина-Цяндялуші. До структури навчального року освітніх закладів Мукачева внесено зміни. Враховуючи рішення шкільних рад, клопотання адміністрації навчальних закладів, пропозиції батьківської громадськості міста, перший семестр буде продовжено до 30 грудня. Навчальний рік буде продовжено до 2 червня 2017 року. Зимові канікули триватимуть з 31 грудня 2016 року до 29 січня 2017 року. Свято останнього дзвоника пропонується провести 3 червня 2017 року, інформує Мукачівська міська рада. З метою покращення якості надання туристичних послуг на Закарпатті планують створити регіональну туристичну організацію. Подробиці у сюжеті. На прикладі Львову, який об'єднав готельєрів, рестораторів, екскурсоводів та всіх учасників туристичних послуг задля єдиної мети – зробити перебування туриста комфортним та цікавим, Закарпатська область також вирішила не пасти задніх у цьому процесі. Аби зрушити ситуацію, зустрілись представники влади, бізнесу та зацікавлені учасники туристичного ринку задля створення регіональної туристичної організації. Уже самі слова, що Львів – туристичний центр, вона сприймається як константа. Ми аналогічно в Закарпатті хочемо досягти такої ж мети, також розширення ринку, тому що ми також унікальні, ми як мінімум не гірші за сусідні регіони туристичні, а в багатьох параметрах навіть набагато-набагато кращі. В першу чергу учасники засідання обговорили вже наявні результати, які дали значний поштовх в розбудові туристичної галузі краю. Зокрема, це нещодавно створений та затверджений на обласному рівні туристичний бренд «Закарпаття». У нас є затверджений туристичний бренд Закарпатської області. Ми працюємо наразі над розробкою маркетингу для, власне, його надалі руху вперед, поширення. І ми добре розуміємо, що це не має бути елемент носієм, якого є влада. Це повинен бути елемент носієм, якого є ринок.
Основним завданням регіональної туристичної організації стане об'єднання всіх учасників туристичного ринку задля комфортного перебування мандрівників. І саме головне – усунення всіх можливих форс-мажорних ситуацій, які часто супроводжують туриста під час його подорожі Закарпаттям. Організація, яка має об'єднати і скоординувати зусилля усіх учасників туристичного ринку. Тобто туроператорів, перевізників, закладів розміщення, державні органи, які задіяні в цьому ринку. Ну, це проходить у рамках децентралізації і саморегуляції ринку. Тому що так ідемо в Європу, і люди, які продають послуги, які надають послуги, які безпосередньо цим займаються, вони краще знають, що їм треба, ніж хтось, хто їм буде це спускати зверху, держава. Наразі організація тільки розпочала свою роботу. В найближчих планах – обрання голови та розробка стратегії розвитку туристичної галузі краю. Про що завтра йтиме мова у випуску інформаційної програми «Час» – дивіться в анонсі. Харчування школярів, меню шкільної їдальні, аварійні мости, у воду, силами меценатів, будівництво спортмайданчика. Інформаційна програма «Час» добігла свого кінця. Дякую вам, що дивилися. Кажуть, береженого Бог береже, тож бережіть себе і тих, кого любите. На все добре.